10 червня відбувся з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і лідер партії Юлія Тимошенко оголосила список, із яким партія йде на вибори. Чи ваше прізвище є в цьому списку? У мене були перемовини з лідером нашої політичної сили Юлією Тимошенко. І також не тільки зі мною ці перемовини були, а також з мером міста Черкаси, якому також пропонували приймати участь в парламентській кампанії і саме йти по списку. І нам була така пропозиція, це, щоб ми в списку були в двадцятці саме нашої політичної сили. От, на що ми дали відповідь таку, що, ви знаєте, я думаю, що правильно буде, якщо ми залишимося саме мерами, саме людьми, за яких голосували. За нас голосували люди, як ми можемо йти і на якусь іншу посаду, якщо ще повноваження твої не закінчилося, плани, які ти запланував разом з мешканцями, які я нещодавно звітував перед людьми, я казав, що ми зробили за ці роки, які у нас на наступний рік плани, що нам треба завершити в цьому році. І тому йти зараз, кидати це все, йти на якусь іншу посаду, використовуючи там політичні бренди, я думаю, це неправильно. Тому я прийняв для себе особисте рішення, і це я навіть не вагався жодного разу і жодної хвилини про те, що я повинен залишатися міським головою. Я думаю, що дуже правильно, коли, якщо тебе обрали, то ти повинен залишатися міським головою і працювати. До наступних виборів мінімум. У міського голови хліб дуже нелегкий. Одне з таких питань, яке обговорюємо вже з кінця минулого року, це те, що суми позбавили надходжень від тих підприємств, які сьогодні знаходяться, юридична реєстрація зараз знаходиться у районах і містах області, і виведені вони із бюджету міста Суми. Я залишаюсь з людьми. Чому? Тому що інтереси сумчан я ставлю на перше місце. І от як так би я хотів, щоб і саме діяли також і ті можновладці, від яких також залежить в якомусь напрямку життєдіяльність нашого міста. Тобто це обласні заклади і обласні підприємства. Коли прийнято рішення сьогодні відповідною майновою комісією і обласним керівництвом обласної ради про те, що вивести підприємства, які їм підпорядковані, і знаходяться на території міста Суми, з реєстрації з нашого міста, позареєстрували їх в Краснопіллі, Білопіллі, в Сумському районі, це неправильно, тому що є бюджетний кодекс, є формування бюджету, це закон. Бюджетний кодекс – це закон, є податковий кодекс. Там чітко написано, що місце реєстрації знаходиться за містом розташування. Ну, скажіть, ну що, хтось думає, що театр знаходиться в Білопіллі Щепкіна? Згідно бюджетного кодексу, саме ці кошти йдуть на розвиток громади, де розташовані ці підприємства. Що стосується закидів, що а ви не виділяєте кошти на ці підприємства. Друзі, ми забезпечимо життєдіяльність цих підприємств, ми постачаємо воду, робимо дороги, тротуари і також виділяємо на ці заклади гроші. Але головне, щоб всі розуміли, що місто Суми на розвиток області в рік направляє за рахунок перерахування ПДФО кожного працівника сумчанина з своєї зарплати 189 мільйонів. Ми надаємо в бюджет області. І потім ще область використовує ці кошти. Навіщо вони ще 80 виводять? Ну, я думаю, тут уже політика. І, на жаль, якщо я кажу, що я не політичний мер, я не хочу бути політиком, тому що мери і люди, які працюють на громади, вони повинні бути господарниками, вони повинні вирішувати реальні питання, не гратися в політику. І сьогодні я думаю, що це просто дуже неправильно. Це, я не думаю, не просто там тиск на мене, це тиск на громаду. І коли хтось порушує інтереси громади і потім каже, що це правильно, я б хотів, щоб ці люди вийшли б там на площу або в двори поїхали до людей. І просто вічі людям подивилися, сказали, ми забрали у вас можливості відремонтувати вулицю Харківську. Вивели 80 мільйонів. 80 мільйонів – це ми зробили до самого півзаводу колишнього, до хіммістечка. Повністю ми вулицю Харківську зробили. Капітально відремонтували нашу вулицю, яка найбільша наша вулиця в місті. Сьогодні ми не маємо такої можливості. Але саме головне і саме гірше, що сьогодні за розписом припинено можливості фінансування різних об'єктів в подальшому. О, зараз ми припиняємо фінансування багатьох об'єктів. Не тому, що немає коштів, вони реально є, але надходження немає, бо надходження пішло в інші громади. Тобто люди, вони коли приймали дане рішення, вони не розуміли наслідки. Вони думали, що так раз забрали тут трохи, у них багато грошей. Друзі, у нас 3,2 дійсно мільярда гривень бюджет. Але, друзі, 1,5 мільярда – це бюджет соціальний.
Соцзахист у нас 1,5 мільярда, це майже 50%. А бюджет розвитку 511 мільйонів. Якщо в минулому році він був майже 700. Тобто йде зменшення. І сьогодні держава недофінансувала 124 мільйона зарплату медичним працівникам. Ми з міського бюджету ці 124 мільйона сьогодні направили. Тому що ми не можемо людей залишати без зарплатні. І дійсно ми скорочуємо деяких об'єктів. Я вибачаюся сьогодні перед мешканцями, але вибачаюся не за себе, вибачаюся за них. За тих, хто прийняв дане рішення, за рахунок вилучення з міського бюджету 70, в цьому році 100 мільйонів субвенція вилучення. Ми її сплачуємо вже автоматично на ці громади. І це держава так запланувала, і це планується так. А ми 100 мільйонів віддаємо, і ще 80 забирають. 123 зарплати медикам, і ще 189 сплати ПДФО з кожного працівника. Тобто повністю дисбаланс внесений, і це дуже погано. Ну, ви юридичну роботу проводите? Ми звернулися до прокуратури, ми звернулися до поліції, до податкової, ми звернулися до президента. Я думаю, що президент Зеленський обов'язково зверне на це увагу, мінімум адміністрація президента. Вони звернуть це увагу, тому що сьогодні ми кажемо про те, що колишня влада порушувала багато чого. Ми не кажемо просто про якийсь тиск або ще, але те, що вони роблять, вони не розуміють, що вони роблять. Так не можна робити. Ми працюємо на розвиток наших громад, на розвиток кожної території. Я коли виїжджаю за місто Суми, для мене немає різниці, що там живуть не люди. Там також люди, я хочу розвивати. І тому ми сьогодні сплачуємо субвенцію вилучення, це дотація тим бюджетам, де немає цього. А сьогодні автоматично ми дотації ніякої не отримуємо. І сьогодні поставили дуже складну ситуацію наше місто. І це дуже неправильно, але я буду з цим боротися. Я буду боротися, я поверну ці гроші. І буду звертатися до народних депутатів, які йдуть зараз в парламент, щоб саме вони йшли. І хто переможе сьогодні від міста, я буду казати, що саме ви повинні знати – повернути гроші громаді. Програма ремонту доріг. Які обсяги ремонтів на цей рік? Які найголовніші транспортні артерії будемо ремонтувати? Харківська не буде в цьому році. Харківська буде в наступному році обов'язково. У нас буде Лужпа обов'язково, буде Харківська обов'язково. І я думаю, що також це обов'язково. І я думаю, що будемо планувати Прокоф'єву і проспект Курський. Я думаю, що все ж таки в наступному році ми побачимо гроші з ДФРР, які ніколи не надходили до нашого міста на ремонт доріг. Я думаю, буде збільшений дорожній фонд, тому що місто Суми – це 25% населення всієї області. І ми також повинні отримати таку відповідну соціальну справедливість для містян, для наших. Я думаю, що ми отримаємо ці можливості від держави. А що стосується ремонту доріг, то дійсно, я вам хочу сказати, якщо ми скажемо, які у нас головні там проблеми нашого міста, то це завжди це проблеми в медицині, в економіці, але також і дороги, і тротуари у нас поруч з проблемами, які треба вирішувати, першочергово стоять. Сьогодні, ви бачите, багато ремонту проводиться, і дійсно ми запланували раніше, ми зробили відповідні проектні документації, ми підготувалися, і сьогодні у нас 70 мільйонів виділені у нас на середньопоточний ремонт доріг нашого міста, і 20 мільйонів у нас виділено на капітальний, і також біля 40 мільйонів ми отримали з державного фонду. Я хотів би конкретно зараз сказати по вулицях, де у нас зараз відбуваються ремонти. Я спеціально взяв список доріг, де робляться дороги, то зараз ми знаємо, що роботи йдуть на Героїв Крут, до речі, вони вже завершені. До пологого будинку дорога буде зроблена, рівна, гарна і з гарантією на 10 років. Вулиця Санаторна в тому числі. Що стосується вулиці Гамалія, задавали багато, багато питань. Ми в минулому році її почали, там десь метрів 150 ми пройшли, потім погодні умови нас зупинили, але в цьому році ми обов'язково доходимо до самої виконавчої служби, обов'язково мимо біофабрики. Так, Герой Крут, я сказав, Іллінська. Іллінська ми будемо через 2 тижні перекривати. Ми зараз її закінчимо перші два слої, а потім вже це будемо робити вночі, а потім може через 2 тижні ми будемо перекривати в день цю дорогу, на вихідні, на 2 дні, я думаю, і будемо укладати повністю по всій вулиці верхній шар асфальту, це буде ЩМА, і його краще робити в день, щоб у нас була гарантія. Серпнева вона запланована також, буде це біля дитячого садочка на Хіммістечку. Нижня Сировецька обов'язково, бо задавали питання в Фейсбуці мені люди, обов'язково, тому що там просто немає дороги. Це найгірша дорога в нашому місті, я думаю. Так, Борова ми накриваємо одним слоєм, обов'язково там маршрут таксі ходить. Так, Юрія Липи у нас в плані, перша Північна, Шишкіна, обов'язково 9 травня. І також хотів би сказати про Білопільську і Горького. Я думаю, люди
вже бачили, що ми Горького ми познімали бордюри, бордюрний камінь на поворотах, без зняття бордюрів, там дозволяє висота бордюрів, ми трошки будемо знімати верхній слой і будемо робити вулицю Горького. І будемо робити обов'язково це Білопільське, ну, мінімум до колишнього ДАІ, зараз будемо до Національної поліції. Там такий участок, десь метрів 300, ми його капітально будемо робити. А далі у нас буде такі, далі ми будемо середньопоточним ремонтом до поворота на вулицю Чернівську. Ми повинні казати вже не про 5-10 років, ми повинні казати про 15-20 років. І така можливість у нас сьогодні є. Чому? Тому що ми придбали новий асфальтний завод. Він вже на повну потужність працює. Зараз у нас два асфальтних заводи. І оцей новий асфальт, асфальтний завод, він виробляє з новою якістю асфальтобетон, ЩМА. І він дає можливість нам дати гарантію до 20 років. І це дуже важливо, тому що ми бачимо, що якщо ми відремонтували дорогу, то ми не хочемо повертатися потім до цього через 5 років. Ну, як приклад, вулиця Роменська. Коли ми кажемо про ремонт доріг, то ми зразу паралельно повинні казати про ремонт тротуарів. І сьогодні я вам хочу сказати, що 20 мільйонів в цьому році ми виділили на ремонт тротуарів. Це наша також одна із важливіших завдань, щоб люди могли нормально пересуватися. Літні люди з колясками, на візочках, на велосипедах, на скейтах, діти. Тобто, і для цього у нас оцей мій титульний список, який вже підписаний, то 26 об'єктів. Це 26 ділянок тротуарів по нашому місту, де вони будуть робитися. Чи будуть тротуари робитися в міському парку? Друзі, в цьому році обов'язково. І ми вже розробили нову технологію. Ми вже користуємося, і перша на Покровському сквері можна піти подивитися, оранжевого кольору у нас там зроблена перша діляночка така невеличка асфальтного покриття, колись його не доробили там. Отаке покриття буде у нас в дитячому парку, в парку Кошедуба, в скверах ми будемо робити тротуари, вже кольорові тротуари, можна також не одного кольору. От. І вони, до речі, також по ціні, вони досить недорогі, вони, получається, навіть ми порахували, вони колись Покровський сквер робили, це було років 7 тому, то зараз ціна цього покриття була така сама, як плитка в тому сквері, яка робили. Це десь 450 гривень тоді стоїла у них плитка. Це ще до нас робили. А ми можемо зробити при всіх інфляціях, ми можемо вийти на цю саму ціну кольоровим тротуаром по нашому місту. Коли ми кажемо про ремонт доріг і тротуарів, то ми обов'язково не повинні забувати про ремонт комунікації. Я думаю, що от раніше, я коли був депутатом ще міської ради, то мало піднімалося це питання, на мою думку. І тому ми працюємо вже четвертий рік, ми працюємо над тим, щоб саме комунікації були замінені вчасно. Ми не робимо дороги зараз, поки не замінимо комунікації. Ми не робимо двори, поки не замінимо комунікації. І от хочу сказати, що якщо в минулому році ми замінили комунікації саме у нас сьогодні в безпеці в комунікаційні вулиця Роменська, вулиця Пушкіна, вулиця до самої, можна так сказати, від центру зайнятості, від вулиці Роменської до центру зайнятості по Пушкіна, по Засумській, по Луговій до самої Канейської номер 2 у нас замінені комунікації. Тобто ця частина міста у нас, можна сказати, в безпеці. Курський мікрорайон також, ми Січного, Панфілова пройшли під залізничним полотном. І у нас повністю сьогодні замінена комунікація по Курському мікрорайону, тому що там вона була в такому стані, що вона завжди падала, як кажуть спеціалісти, і треба було часто розриття робити. Сьогодні це все замінено. Тобто цей Копарський мікрорайон майже зроблений. У нас залишається проблема Кіровського мікрорайону, Сезарічний мікрорайон. І ви зараз бачите, центр міста зараз розритий, ми вибачаємося за незручності, але ми сьогодні хочемо все ж таки проєкт десь до 30 мільйонів замінити цю комунікацію. Це також діаметр 800-ка труба, ми замінюємо на сучасну трубу, це буде від Канейської 2, куди ми дійшли від центру зайнятості. І ми йдемо таке в сторону вулиці Герасима Кондратєва, обов'язково в цьому році ми доходимо до вулиці Першотравневої. Оцю ділянку, коли ми замінимо, то в принципі це питання скиду всіх відходів, якби всіх їх вод буде вирішено. От. І у нас також обов'язково в цьому році це підключення частини колектору, врізка в колектор, напірний колектор, який ми зробили до вулиці Прокоф'єва від Харківської і по Сірка, по Лушпи. Там у нас буде два підключення, це на вулиці Прокоф'євої невеличка ділянка, десь 70 метрів. І також буде підключення на вулиці Лушпи по вулиці Сірка
від Інтера. Там більше там, десь 700 метрів підключення, буде проєкт десь до 15 мільйонів вартістю. Це обов'язково в Різкому будемо це робити. І нам залишиться по напірному колектору, нам залишиться одна ділянка, це на Прокоф'єва від Криничної до очисних споруд. Коли ми цю ділянку зробимо, ми вже відповідно проєкти відвезли, сподіваємося на співфінансування від держави, від Міністерства екології. От. І ми, думаю, коли ми цю ділянку зробимо, то можу то я чисто сердечно скажу, що ми зробили сьогодні повністю всі моменти, які були ризиковані для нашого міста. Міську владу Сум гостро критикують за відсутність у місті схеми теплопостачання. Коли буде готовий цей документ? Схема теплопостачання, вона регламентована чітко договірними відносинами. Ми заключили договір з нашим Сумським державним університетом, які, відповідно, далі мають свої такі договори, я так думаю, з інститутом теплофізики, або вони, може, самі це роблять. Нам важливо, щоб нам був кінцевий продукт, розроблений спеціалістами. Ми приймаємо в цьому теж активну участь, ми надаємо їм всі документи. На сьогоднішній день можу чітко сказати, що всі потрібні документи їм надані для того, щоб за рахунок них, ґрунтуючись на цих документах, вони завершили цю роботу. І по договору вони повинні нам 1 вересня вже надати готовий продукт, готову схему теплопостачання. Ви знаєте, що у нас дуже складна ситуація зараз з заводами СНВО. Дякуючи там, Богу і самому ж Лук'яненко, що він повернувся на завод, і там трошки змінюється система. Вони вже працюють два цехи нові запущені. Вони там зараз планують свою роботу, є відповідні закази, і люди почали отримати зарплату. І вони все ж таки кажуть, що вони можуть нам дати гарантію про те, що КСПУ буде працювати і тепло в Курському мікрорайоні буде подано вчасно, не так, як в минулому році. Але все ж таки заборгованість у них велика є. І тому і сьогодні ви бачите, що немає гарячої води, тому що вони не можуть сьогодні за рахунок своїх тільки коштів поставити гарячу воду на території Курського мікрорайону, і це є величезна проблема, ми над нею зараз працюємо. У нас два джерела теплопостачання – це Сумотеплоенерго і КСПУ, це завод. І ми повинні зробити таким чином, щоб кожен з них міг окремо подавати тепло на все місто. Я не розумію, чому раніше про це не говорили, але можливості такі технічні є. І ми технічні ці можливості, сьогодні з вимогою звернулися до державного університету, який розробляє схему теплопостачання, щоб вони їх включили сюди. І тому ця, як називають в народі, вже перемичка або додаткові тепломережі, які повинні бути збудовані і розширені в об'ємах, вони повинні бути в схемі теплопостачання для того, щоб теплоенерго, якщо в разі КСПУ, не включення КСПУ або в якихось там форс-мажорних обставинах, коли вони зупинять свою роботу, могло Сума теплоенерго постачати тепло на всю територію. І КСПУ в тому числі, якщо теплоенерго зупиниться, щоб вони могли також на всю територію. Тобто ми над цим зараз працюємо, і вона повинна, схема теплопостачання, розроблена таким чином, щоб вона була приємлива і вона була ефективна для нашого міста. Важливе питання для розвитку обласного центру – це розробка стратегії міста. Коли з'явиться ця стратегія і, може, які терміни її оприлюднення? Чи може місто розвиватися без стратегії? Ви знаєте, по-перше, без стратегії зовсім ні. І стратегія існувала, розроблена колишньою, до нас ще розробляли стратегію, але на нашу думку, коли ми її переглянули, то ця стратегія, вона була, я думаю, більш для того, щоб просто лежати на столі. По ній не працювали. Тобто працювали з коліс, працювали на вирішення відповідних проблем. Я не хочу нікого звинувачувати по своїх попередників, тому що дійсно були проблеми з фінансуванням. Тому що стратегія, вона повинна також ґрунтуватися на фінансові можливості, на виконання фінплану, бюджету нашого міста. От. І мати просто бачення і не мати можливості – це дуже велика різниця. Зараз ми, я думаю, що ми будемо намагатися зробити стратегію з відповідним баченням, з відповідними можливостями, з ефективним використанням коштів саме туди, куди хочуть це люди. І ми запитали перше, ми не замовляли стратегію в якомусь університеті або в якійсь організації, ми її розробляємо її самі. З залученням всіх бажаючих, ми заключаємо договори, але ми ініціатори і ми учасники. І ми провели 13 стратегічних сесій, де ми збирали людей по різних напрямках розвитку діяльності нашого міста і казали, що ви хочете, щоб як було, яке бачення сьогодні розвитку нашого міста, кожної людини, яким ви хочете бути, як ви хочете вважати себе щасливим, як ви хочете бажати себе заможним, як ви хочете бажати себе таким, що
щоб пишатися містом, да, і щоб було бажання приймати участь в розвитку міста. Тобто не так, що там ой, десь щось хтось робить і все. Людина і сумчанин повинен бути учасником і стратегії, і потім розробки стратегії, потім втілення її в життя. Ми хочемо активного сумчанина. Тому що стратегія міста повинна бути завершена до кінця цього року. І це обов'язково, тому що не можна більш гаяти часу, бо ми вже в минулому році починали цю роботу і в цьому році обов'язково завершимо. Як продовження, це партиципаторний бюджет, це участь громадян у розвитку свого міста. Скільки коштів буде виділятись на бюджет участі і також наскільки важливе це питання? Партиципаторний бюджет – це, якби, я вважаю це нашим досягненням, нашим спільним досягненням з людьми. Тобто от ми зібралися і на громадських зборах, ми збиралися і вирішували, чи будемо ми самі голосувати за свої проєкти, чи хочемо ми розробити проєкт на своєму мікрорайоні, своєму місті, на своїй вулиці. І люди сказали, да, ми хочемо, і ми хочемо проголосувати, дайте нам ці можливості. І ми кожен рік виділяємо 10 мільйонів саме на бюджет участі. Тобто, коли люди ініціюють, приймають участь, розробляють і потім втілюють життя самі. Стартувало це сьогодні голосування, стартувало 10 червня, і воно буде тривати до 23 червня включно. Я думаю, можливо, ми його подовжимо на 2 тижні, якщо буде це потрібно, бо в нас є така процедура відповідна. Виділено 10 мільйонів також на проєкти. Ці проєкти у нас загальноміські і локальні. Тобто, локальний проєкт – це в мікрорайоні у вас, а загальноміський – це може в будь-якій частині міста ви можете проголосувати за цей проєкт. Всього у нас вийшло з пропозиціями 74 проєкти. Саме комісія затвердила 72 проєкти, із них 27 загальноміських і 45 локальних. Я хочу звернутися до всіх, що люди, будьте активними. Тому що у нас от чомусь раніше, от рік і позаминулому році, активними були тільки мешканці приватного сектору. От чомусь вони більше організуються, тобто добровільно, як приклад, там є квартальна, яка дуже активна, вона збирає всіх і каже, в нашому мікрорайоні повинен бути скейт-парк, в нашому мікрорайоні повинна бути там доріжка, в нашому повинен бути тротуар. І вони це збирають, от, дитячий майданчик, спортивний майданчик, футбольне поле. І у них це сьогодні все є. Тобто ми даємо людям можливості. Будь ласка, це м'яч на ваше поле, грайте. І от я хочу сказати, що це ну, і досягнення, і відповідна відповідальність наша. І я думаю, що цю відповідальність разом з мешканцями ми будемо об'єднувати і робити такі добрі справи для наших містян. Дякую вам за розмову, Олександре Миколаївичу, і бажаю успіхів у вашій роботі.